кайданки, спеціальні скляні загородження та чергові спроби повернутися додому. Обвинувачення у серії крадіжок чоловіки вже звикли до регулярних судових засідань. На протяжении 6 лет нахожусь задержанный в Белоцентре. Меня обвиняют в том, чего я не сделал. Вот, угрожали моей семье, чтобы я взял это дело. У меня есть и больные родственники, за которыми нужно смотреть, понимаете. У меня есть семья, которая, ну, есть необходимость во мне. Работа, у меня есть несовершеннолетний ребенок, семья, жена, помогала родным. Ничего у меня нету, как бы, я уже был 6 лет. Підсудним ще у 2015 році одразу після затримання було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тоді прокуратура вимагала заарештувати обвинувачених, тому що існували різні ризики. Наприклад, що чоловіки ухилятимуться від відбування покарання. Адвокати впродовж 6 років вимагали змінити міру запобіжного заходу на більш м'яку. Зараз ні правозахисники, ні самі підсудні не вірять у чесність суду. 6 років людина знаходиться в СІЗО без обвинувального вироку. При тому, що справа передана в суд в 16-му році. Тобто суд, Білоцерківський суд, до сьогоднішнього дня не спромігся розглянути справу. І успішно робиться зараз. Адвокат додає, що за останні півроку клопотання від прокуратури про продовження строків тримання під вартою жодного разу не були подані вчасно. Відповідно до закону, у цьому випадку суд не має права розглядати такі клопотання. Проте все одно розглядає, продовжуючи строки тримання під вартою. І тепер на усіх судових засіданнях розглядають міру запобіжного заходу. А не справу по суті, тим самим затягуючи її. До даного обвинуваченого застосовується закон Савченко. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що перебуваючи один день слідчим ізолятором, він рахується як 2 дні відбутих покарань. Реально, відбуваючи на сьогоднішній день 6-річний рік ув'язнення слідчим ізолятором, обвинувачений відбув вже 12 років. Адвокати наголошують, що відповідно до Кримінального кодексу санкція статті, у якій обвинувачуються Заворот та Тунітовський, передбачає мінімальний строк покарання 8 років, а максимальний – 15. Тобто підсудні вже відбули мінімальний термін, а ще через 2 роки можуть відбути і максимальний. З метою здійснення певного тиску на взагалі всіх осіб, які тримаються під вартою, щоб сама особа, яка тримається під вартою, захотіла, щоб якнайшвидше розглянули справу, визнала свою провину і якнайшвидше наші правоохоронні органи досягали своєї мети. На думку адвокатів, колегія суддів зайняла сторону обвинувачення. Суд необґрунтовано та упереджено поставився до питання ненадання альтернативних видів у вигляді застави, оскільки кожна особа має право на те, щоб до неї було застосовано альтернативу. Інші дії по відношенню до такого є прямою дискримінацією особи. У Білоцерківському міськрайонному суді переконують, що колегія суддів є максимально об'єктивною, але коментувати на камеру не захотіли. Суддя Дорошенко є учасником і головуючою даної колегії. Дана колегія суддів взагалі не має права давати коментарі з приводу даної справи, тому що вони безпосередньо приймають участь із метою не звинувачення у якійсь зацікавленості. Вони не дають коментарі з приводу даної справи. Адвокат Василя Заворота направив скаргу у Вищу раду правосуддя, яка вказала на порушення судом норм процесуального права і звернула увагу, щоб таких порушень в подальшому не було. В майбутньому сторона захисту планує звертатись у міжнародні інституції. Обвинувачений Тунітовський подав скаргу до Європейського суду. Втім, Білоцерківський суд переконує, що засідання тривають і тривають відповідно до закону. Буде триватиме в розумні строки, буде триватиме, доки не буде прийнято остаточне рішення. Наразі, я думаю, вам ніхто не відповість на це запитання, тільки ще триватиме. Чому представники суду називають 6 років розумними строками, невідомо. І поки, як переконують адвокати, головуючий суддя навмисне затягує справу, Василь та Валентин найдужче мріють швидше побачити своїх рідних. Юлія Рябчинська, Олег Стойчик, новини «Правда тут».